Близько тисячі військових, які воювали на Сході, їх дружин та дітей майже з усіх районів з'їхалися до Тернополя на різдвяну зустріч родин учасників АТО. Усіх запросили до частування, організували для гостей святковий концерт, на якому виступили творчі співочі колективи, а також вертеп. Боєць АТО Іван Олексюк із села Гайворонки Теребовлянського району каже, особливо радий зустріти своїх побратимів, з якими пліч-опліч воював на фронті. Приїхали ми з моїми побратимами, сім'ями, з дітушками, головне то все для дітей організовано і дуже задоволені. Ну, в АТО служив 24-й Яворівській бригаді першого півроку, другого півроку служив 53-й Сєвєродонецькій Авдіївка напрямок. Ну, брат, я от бачу своїх побратимів з 24-ки, з 53-ї. Для нас це приємно, а для дітей то взагалі діти такі задоволені. Тетяна Черніцька живе у Тернополі. На зустріч прийшла з молодшим сином Матвієм. Чоловік Тетяни – доброволець. В зоні АТО служить майже 3 роки. Ці різдвяні зустрічі, я думаю, що треба частіше робити, тому що родина збирається, це суто психологічно йде підтримка для учасників АТО, тобто навіть для добровольців, тому що військовослужбовців набагато більше, наприклад, згадують і проводять їм якісь заходи, чим добровольців. Юлія Чернявська, дружина бійця АТО, чоловік пішов на війну під час 6-ї хвилі мобілізації. Це тяжко, коли чоловіка забирають, коли другій дитині 5 місяців. Дзвонювалися часто? Так, був зв'язок. Все було нормально, але єдине, що так переживала, дуже переживала, чи він приїде живим, чи цілим. У нас 2 дітей, Ваня і Женя. Вані 5 років, Жені 3 буде. Де тато? Пояснювала, що в армії. Так, дитина переживала сильно, питалася, а тато не поїде більше в армію? Я кажу, ні, не поїде, не переживай, він же лишиться з нами. Найбільше раділи діти військових. Вони безкоштовно відвідали різноманітні майстер-класи, грали у боулінг і каталися на ковзанах. Я сюди приїхав вперше, мені тут дуже подобається, дуже в цей... Боулінг дуже гарно грати. Мій тато був в зоні АТО, його звати Білосевич Іван Анатолійович. І він там був рік. Потім він повернувся додому і все добре. Я приїхав з Кременця. Мій тато Степан Миколайович Дячук. Він в Луганській області був і те недавно приїхав. Я граю вже не перший раз, тому що багато разів тут був. Мені дуже подобається цей захід. Організатори зустрічі родин учасників АТО розповідають, що спершу планували захід на 250 осіб. Однак охочих долучитися було значно більше, тому, аби добре підготуватися, навіть перенесли дату зустрічі. У нас громадська спілка, яка об'єднує всіх атошників області, і є керівники районів. І ми з ними поговорили, ми попросили, щоб вони доїзд своїх людей забезпечили самі. І ми запропонували їм звернутися до голів райдержадміністрації з єдиною метою, щоб забезпечили просто транспортом, надали автобуси. Майже всі райони, 99%, так, їм пішли на зустріч. Дійсно, 1000 людей. Це весь зал переповнений, люди стоять, а особливо оці діти і їхні посмішки. Це, мені здається, наймасовіший захід, який відбувається саме для учасників АТО. Дійсно, дуже теплий захід, дуже потрібний. Я думаю, що він буде традиційним. Родини бійців АТО і самі військові зауважують, що раді зустрічі й тому, що їм приділяють увагу. Та всі бажають одного – завершення війни і миру в Україні. Ірина Терлюк, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.